Вітаю на каналі Пана Влас. Мене звати Олександр, в ефірі. Тобто, як ми вже вияснили, ми продовжуємо. Чекай, я забувся, як тут бігати. Хіба на цих кніпочках? Алло. Ну, можливо. Так. Значить, ми оце отак, як було, так і продовжуємо. Диви, нас завантажило прямо з того моменту, де ми і закінчили, в принципі. Тому давай. Так. Що тут? Ага, бачу. Хриночки, нихрена я не бачу. А як мені, що мені з цим робити? Ну, залізу я сюди і шов. Дивина. Окей, давай отак зробимо. Так, заліз я сюди, що далі? Все? Слухай, а отут якась кукузька синя. Може треба щось скинути, чи ж? Та ні. А, воно пихається. А хто ж знав? А нафіга мені його пихати? Я знаю, нафіга мені його пихати. Ось так. Так. Є, напихали. Тепер міняємо і в стрибку хоп, все прекрасно. Так, далі. Бачу ключ. Хриночки я туди дістанусь. О, цікаво, це треба випихнути його з цієї сторони. А як мені це зробити? Поняття не маю. Слухай, все далі, чим далі, тим складніше йде. Стривай, я зберуся з думками. А як? Ну та, я так не можу. Диви. А, я думав, я на шматочок можу впасти. Та ні. Ич. Ано, ич. Ні, він не хапається. Ну окей, ми можемо його пропихнути, правильно? Діло в тому, що я туди не потраплю. Ніяк. Добре, давай це тягнуть сюди. Можливо, нам ключик аж потім потрібно буде. Сюка! Так, дивись. Оце якщо я... Хоча якщо я його спихну... А можливо мені його пихати не треба, а тільки на шматочок. Отако, диви. Тепер я стрибаю. Отак. Угу. Тип. Отак от. Так. Чуть-чуть, трошечки, отако, більше не потрібно. Фіолетовий кольор. Ай, фак! От ти бісиш мене. Треба одразу оце спихнути. Зараза, що я такі кольори вибираю, що оце? Оце одразу спихаємо. Ага. Все, крутяк, тепер оце отак трошечки, щоб я міг застрибнути туди. Найс. Так. Тепер. Ну, якось давай рожевим зробимо, так? Давай. Та зараз, не застрибуй. Так. Ну, в принципі, нормально. А чого? Іде. Тепер я оце тяну сюди, а оте падає. Найс. Все. Все, загадка розгадана. Це було ізі. Так, тепер би отут обереженько. Отак. І отак. Так, все. Ну, це без проблем. Це тепер спихуємо і... І все готово. Прекрасно. Ми зробили це. Найс. Наступна кімната. Ну так, я все запустив. Я щось забув перевірити, чи я все запустив і чи в мене все чутно. Так, окей, це буде падати. Ага, найс. Так. Оце починається.
Отакий. Отако. Все. Ну, це ізі. Це було ізі. Так, що у нас тут? О, не ораю. Тихо. Будь-який, тільки не такий. Так. Це геть простенькі. Так би мовити, перевірка на спритність рук. Ой, як хорошо. А що там внизу? А що це тут? Добрий день, я знайшов щось. Я не знаю, що це за штучка, ну типу вони є. Типу вони є на кожній мапі. І треба їх зібрати всі, я так розумію. Одну зібрали і добре. Ну, тобто, точніше, вже в нас дві є. А вам то за мною не видно? Ну так, вам за мною не видно. Ну і нічого страшного, це таке, ну, діло наживне. Так, ага, розумію. Не розумію. Чекай, як мені? Ніфіга собі. Ні, це щось занадто високе, а є менше? О, в нас є менше. Диви, в нас є менше. А зараз ми знаєш, як зробимо? Ми зробимо фіолетовий колір. Оце трохи відсунемо, бо воно нам не потрібно. Тепер зробимо помаранчевий. Оце отак сюди трохи. Ага. Я зможу перестрибнути? Та херочки я зможу, його пихати потрібно було. Так, оце з оцими фігнями, звісно. Прям біда. Ой, блін. Чекай. Давай зробимо різні кольори. Оце геть отсунемо. Тепер нам треба помаранчевий. Оце. Ні, ну це нормально. Фіолетовий. Це сюди. Помаранчевий. Так, це ми сунемо отак сюди. Правильно? Ну, щось схоже на правду. Тепер, оце сюди. Де та фігня? Ага. Зараз. Кабіна моя, зберись. Так, фіолетовий. Оце геть отсовуємо, воно нам заважає прям. Тепер оце отак ось сюди. А тепер отак перестрибуємо, робимо блакитний. Чуть-чуть підпихуємо, так. А тепер все кучою пихаємо, найс. А нахрена я туди ліз, чекай. А, там ящичок, найс. Так. Все, тепер оце спихуємо донизу. Ну круто. Ну, для чогось він там нам і потрібний буде, правильно? Я поки не знаю, навіщо. Слухай, хоч сказати мені, оце, щоб пройти, треба отак зробити? Ну, типу, усі ящички отак поскладати? Та ізі. Це ізі. Так, до самого верху дістатися. Добре. Дістанемося ми ось таким макаром. Фіолетовий. Оце отак сюди. Тепер будь-який. Ні, не такий. Отакий. Отак. І отак. Щось не хотів цеплятися. О! Найс. А, це до дверей вже. Ну і фіг з тобою. Я тоді підсуну. Отак. Які питання? Так, тепер ми робимо фіолетовий. Застрив. О, тихо. Не цей. Чмяк. Так. З цим розібрались. Це теж сюди. Я ідіот. А ні, я не ідіот. Все нормально. Я б тут не пропихнув, бо тут фіолетовий. Знаєш, що мені потрібно? Мені потрібно. А нахрена я тоді оце складу? А. Дивно. А нахрена я тоді оце складав? Ну звідти я нічого не скину.
Там є шняга, яку треба сунуть, слухай. Диви, там оранжева шняшка. Так, так. Ось вона. І я дурачок. Треба перероблювати оцей, оця скринька мені потрібна, щоб пройти он там. Я помираю. Я помираю. Робимо все заново. Дивись. Так. Ось воно, ось воно. Отак треба робити. Отако. Ось сюка. Я все правильно робив. Срака мотика, я все правильно робив. Я все правильно робив. Твою мать. Ну зараз все по новій зроблю. І ось так. Є. Все, тепер дивись, бач, дивись. Отак ми робимо. Тепер нам потрібно, знаєш що, оце трохи розділити. А хоча, в принципі, ну та, я не зможу пройти, давай трохи їх розділимо. Так, а тепер дивись, я пихаю оце все разом. Воно падає, я можу пихнути це далі. Так, тепер ми перелазимо на ту сторону. Отако. Міняємо колір. І отут я його забираю. Шариш? Так, тепер на оранжевий перемикає. Ні, треба ще трішечки. Треба ще трішечки. Ось тако. Ось тако. І тепер на фіолетовий. Все, отак. Як так і задумано. Найс, забрано. Прекрасно. Ну, а тут уже дуже просто. Нам потрібно що? Нам потрібно перебігти отут наскрізь. Десь зараза. Отако. Ні. А я зможу звідси вже дострибнути? Та йо... О, ні! Як це мені зробити правильно? Все трохи сюди посунуть. А потім всій кучей посунуть... Все, я зрозумів. Отак, отак. Це отак. Давай отак, геть, прям посунемо його. Все. А тепер оцю всю кучу посунуть як мені потрібно і застрибнуть. Фу, зроблено. Не так складно, як довго. Слухай, мужик, ти мене збісиш уже. Я те заберу ту шпильку. Що ти хочеш від мене? Присідь сюди. Дивний мужик, я не второпив, що він хоче. Новий колір, найс. Червоний. Червоний колір. Відкритий. Прекрасно, три штучки нам лишилось. Unlock red color. Відчиніть червоний колір. Відкрийте, розблокуйте. Все, ну диви, вже майже всі кольори у нас є. Так, що я рішив? Зараз побачите, що я вирішив, дивіться. Чи знаєш ти, Г'ю, що в кожній мові спочатку є слово для чорного та білого, темного та світлого. Перший колір, описаний далі, завжди червоний. Колір крові та вина. Колір гніву. Гнів, який я відчула, коли мені сказали, що мої експерименти зайшли занадто далеко. Коли доктор Крей став на бік університету, повністю припинивши мої дослідження. Незважаючи на всі наші мови, незважаючи на всі наші способи спілкування, смішно, що іноді ми просто не можемо. Це змушує людей робити речі, про які вони шкодують. Вкрасти, зламати, забути важливе. Отаку штуку я вирішив зробити, а чо ні, думаю, набагато буде цікавіше і прикольніше, та й зрозуміліше. Тому якось отак. Ми йдемо далі.
А все, тут кімнатка виключно для того, щоб послухати історію. Все, крутяк, йдемо далі. Я тут не розіб'юсь? Ні. Ага, все, ми повернулись, звідкіль приперлись. Отут я, здається, був. Правильно, ну так. Слухай, в мене є ідея. Давай повернемося на самий початок. І ми там, трішки прям попропускали. Мені от цікаво, знаєш що, я зможу тепешнутися? Мапа. На самий початок. Та. Диви, я можу телепортуватися. Найс, йоханий бабай. Оце я розумію. Так, це ж прекрасно. Давай із цим поговоримо, що. Каже, небо таке чисте. Який прекрасний день. Тепер, якби я тільки міг збагнути, що не так із маяком. Тоді рибак зміг би повернутися. Ми зазвичай включали світло у підвалі. Але вхід більше... Заблокований. Є інший секретний вхід, але... Він дуже далеко звідси. Так, все, це повністю я вичерпав діалог із ним. Я зрозумів, так, тут зелененьке, але є іще один вхід. Тут більш нічого нема? Ні, тут більш нічого нема. Все. Я пам'ятаю, знаєш що, був будиночок, ми не заглянули туди, у віконечко. Отут ми, здається, заглядали все. Давай перевіримо. Це звідсіль, це ми прокинулись тут. Отут ми прокинулись. What the fuck? О, привіт знову! Дякую тобі, що мене врятував раніше. Ті печери точно дуже-дуже кріпові. Я не знаю багато, як довго я там пробув. Ці камені мене просто ув'язнили. Яка ганьба. А як ти взагалі це зробив, Гью? Ти зробив камені просто, щоб вони зникнули? Це ще була магія? Чаклунство? І все. І більш він не хоче нічого з нами говорити. І фіг з ним. Так, давай зайдемо сюди. Та-та-та, ми тут були. Тільки я не пам'ятаю, навіщо ми сюди... Добрий день. Так, оце забрали. Це, дивись, секретики тут. Ти бачиш це? Навіщо отой? Ось тут я хотів, знаєш, що заглянути? Тут просто вікошечко, але в нас є тепер рожевий колір. І ми можемо спуститися трошки нижче, дивись. Добрий день. Все, це ми збираємо оці якісь колбочки з незрозуміло чим. Найбудуть. Так, ми отут і якраз до печери спустимося, я вірно розумію. Так, все, ось ми і там, де і були, в принципі. Прекрасно. Тепер ми можемо куди піти? Ось тут в червоні оцей пройом. А тепер я хочу нагору. А чому я нагору не можу потрапити? Слухай, а що там на горі і як туди потрапити? Алло. Ні, я ніяк не зайду сюди. Абсолютно ніяк. Ладно, фізне. Сірі двері. Тут ще не були ні разу. Так, слухаємо. Одразу як насіння вкорениться. Не займе багато часу, щоб воно проросло, піднялось і розквітло у щось прекрасне. Зерно знання було посіяне в моєму розумі, і я не була готова дозволити йому зів'янути і померти. Університет заявив, що мої експерименти неетичні.
що змінювати структуру нашої реальності було небезпечно. Вони були непохитними. Моє дослідження було конфісковано, а контракт розірвано. Після мого вигнання в мене не залишилося іншого вибору, окрім як викорінити і переселити нас обох подалі. Я знала про невелике рибальське село. Човен відплив від університету, де я сподівалася, моя репутація не випередила мене. Ми з тобою переїхали в скромний будинок, де ти провів більшу частину свого дитинства. Отака фігня, нічого собі, які тут страсті починаються. Оце то. Йоханий бабай, так, добре, оце одразу скидаємо. Ага, кніпочка, так. Ага, і нам потрібно якось скинути жовту ось цю. Ну, давай. Ха, це не питання, я зможу отак зробити. Чо, які проблеми? Які проблеми, як то кажуть? Ай-яй-яй, а чого? Зазвичай, як на мене падало, я не помирав. Якого біса, алю? Блін, купець. Ладно. Нічого страшного, Ми живі, далі розфарбовуємо це все діло. Ти можеш впасти? Ні, не може. Так, обережно. Отако. Все. Якимось рожевим давай зробимо. Ось тако. Все, тепер ми спокійно можемо сюди залізти. Синеньке. Ах ти падло. Окей. Ну я розумію, це просто треба навпаки їх розставити. Це не проблема. Це не проблема абсолютно. Геть без питань. Так, червоненький. Тепер жовтенький. Забираємо ключик. Тепер червоненький. Синенький. Все. Ну, це ізі. Це ізі було. Будем чесні з собою, це було ізі. Вже не камені, вже черепи. Прекрасно. Ага, нажимає кнопку череп і відчиняються теж по одній двері, бачиш? Окей. Так, червоний і тут фіолетовий зараз впаде. Ні, вони різні. Ой. От зараза. Так, все добре. Біжим. Прекрасно. Швидкість рук і ніякого обману. Ху! Так. Ага, проходим. Як зручно. Все. Швидкість рук і ніякого обману. Все прекрасно. Так. Ну, давай. Подивимося, чи ми тут нічого не пропустили. Ні, не пропущено. Але нам спочатку... Нам потрібно залізти ось сюди. Ага, ага. Ось таку зробить. А тут іще щось? А що тут? А тут ще одна скринька. А-а-а. Ну та й фіг з тобою. І фіг з тобою. Я не знаю. А-а-а, чекай. Ні, це мені не так потрібно. Окей, жовта мені потрібна, щоб спустити ось сюди. А фіолетова мені треба буде, щоб... А я не зможу фіолетову сюди протягнути. Фіолетова тут і лишається. Чому? Фіолетова мені потрібна, щоб застрибнути сюди. А як мені тоді з синьою бути? Синю мені треба пропихнути. Я зрозумів. Так, чекай. Тобто все-таки мені оце потрібно в будь-якому випадку поставити. А як мені його? А я ж туди не дострибну. Цікаво.
Ага, ось чому вона довга. Ось чому вона довга. Мені її треба пропихнути доволі далеченько, щоб з цієї сторони забрати. Ну, наче правильно. Наче правильно. Ось так остаємо. Ага. Все, отак. Тепер отак. Так. З'єм. Все, тепер ми отут натискаємо. Не те. Ось тако. Ага, так. Зміняємо місцями їх. А оце нам потрібно, щоб упало отак сюди. Отако. Все, ключик взятий. Ага, ну і цим користуємося, щоб дістатися до цього. До дверей. Все прекрасно. Нескладно. Абсолютно нескладно. Що тут у нас? Як скажете? Як скажете? Я навіть знаю. А, он воно як. Угу. Цікаво. Добре. Знаю, знаю. Та, ось чому він кольоровий. Ось чому він кольоровий. Так. Так. Тепер оце ми спускаємо сюди. Я поки не знаю навіщо, але, ну, в мене є така можливість. Значить, я це і Фак. Тихо-тихо. Ну, мабуть, давай спробуємо. Давай спробуємо. Так, ну це в будь-якому випадку. Це в будь-якому випадку. Далі. Та зараза не так, отак. Оп. Так, виїхали. Тепер ключик. А, що, все наскільки просто, що аж до тошноти? Фі! Фі такими будь, фі такими будь. Давай, червоний ящичок. Знову простіше нема буде. Так, а що ж ви такі легкі в кінці робите завдання? Хе-хе-хе. Зачиняється. Ага. Знаєш, як ми це зробимо? Диви. Ми, значить, міняємо на будь-який. Ні, на червоний. Тепер, дивись, міняємо на будь-який. І міняємо на червоний. Воно падає, відчиняє, і ми заходимо. Хе-хе-хе. Найс. Добре. Клас. Клас. Це ж треба. Ой, а тут що? Не дострибую. Бо мені зверху треба. Ай, фак. Мені з самого верху треба. Так. Фіолетовий. Рожевий. Найс. Їдемо вище. Так. Синенький. Стрибаємо. Фіолетовий. Ой, фак! Як я це ненавиджу! Там піпірічка. Ти бачив? Піпірічка була. Я все зробив правильно. Срака мотика. Ладно. Давай ще разок. Яка тут музичка офігенна. Так. О, на тоненького.
що нас далі чекає. У, Падло. От падло. Я трошки цей бо. Все, я зрозумів. Ага. Так, все, їдем. Я трошки розгубився. Так. Забув. Нічого собі. Охреніти не встати. Так, а я встигну його пропихнути? Та зараза, диви. Так, зараз, перемикаємося на жовтий. Пихай! Пак, треба було трошки далі. З самого початку, ладно. А, ось так треба, дивись. Оп. Ага, все, я зрозумів. Так. Прекрасно. Назад на синій, ховаємося, назад на жовтий. Все, я зрозумів, як це працює. Найс. Я по одному не буду далеко спішити. Чого спішити? Так, тепер треба фіолетовий. Все. Прекрасно. Так, тепер що? Тепер треба... чекай, треба зробити синій, щоб я впав, але на мене почне падати фіолетовий. Ні, так все простіше. Отако. Все, найс. І тепер просто волочим. Все, не треба нічого робити. Що це? Ну та. Знову сірий світ. Знову ти, бляха-муха. Ти поясниш, що ти тут ходиш, чи ні? Лупоглазий ти. Херінь зна, хто це і чого він тут шляється. Але він нам дасть новий колір. Можливо, він поводир... Провідник, вибачте, поводир. Провідник, і він нас, значить, нові кольори нам показує. Синій колір! Ще два. Так, in a blue moon, на синьому місяці, розблокуйте синій колір. Прекрасно. Так, ще трошечки поганяємо по синім світам. І буде все прекрасно. О, давай. Згадай ті запорошені старі фоліанти, які колись лежали на моєму столі. Стародавні писання втрачених цивілізацій. Я годинами вдивлялася в них, шукаючи підказки на підтримку мого дослідження. Крім їхніх чудес, одна річ виділялася понад усе. Синій. Або, точніше, його відсутність. Інші кольори були детально описані. Але не синій. Про це взагалі ніколи не згадувалося. Слово просто не існувало. Вони не могли розрізнити синій. Не маючи жодного слова, щоб описати це, як ми можемо бути впевненими, що вони взагалі могли це побачити? Отакі діла. Ага, добрий день. Я не знаю, це рахується? Це жовтий чи помаранчевий? Ну, виглядає як жовтий. Та, це прям жовтий. Окей. Знаєш, що хреново? Можливо, не хреново. Там на мапі... Я просто хотів перевірити. Дивись, на мапі... Та, малюється, що дивись, я тут все зібрав. Тут один з чотирьох і нуль з чотирьох. Все, я зрозумів. І диви, дві мапи в нас ще абсолютно не відкриті. Я не знаю, чи для проходження гри треба зібрати повністю всі. Якщо треба буде повторно ходити, це хреново. Бо це повторно треба одні й ті ж самі загадки, ну, вирішувати. А це не цікаво. Ой, я перепрошую, а куди мені йти? Якого біса? А куди? Ну, ось та, шлях один. Диви, шлях один. Слухай, а може тут...
Ні, нічого такого немає. Можливо, сюди мені треба? Ні. Окей. А чому я одразу цього не помітив, я не знаю. Давай спустимося, перевіримо, що тут іще. А тут глухий кут. І хрін з ним. Так. Ух ти ж, бляха-муха, прям лабіринт із драбинами. Офігіти невстатне. Ага, бачу вже двері. Все, дістались. Вилазимо звідси і йдемо до наступної загадки. Оу, кульки! Клас! Ага, ага. Так, добре, ну давай спробуємо, що воно буде робити. Ага, відчиняються ось ці двері. Зрозуміло. Тобто нам потрібно протащити оцей жовтий оцю ящичок. Блакитний – це ці, а фіолетовий – це ось це. Зрозуміло. Зрозуміло. Так, тепер блакитний. Так, тепер червоненький. І є таке. А, знову блакитний. І тепер фіолетовенький. Срака мотика, а як? А, ну, все нормально, нам просто двічі треба це зробити. Ну, ти, блін. Вони штучно продливають час моєї гри тут. Це тупо. Це вже тупо. Мені це не подобається. Абсолютно. Не то, що абсолютно. Не можна так робити. Зроби гру коротшою, але цікавішою. Ну, щоб я оцею херню не займався, правильно? Мені здається, що так. Хай вона буде коротенька, якщо ти, ну, не можеш придумати. Ну, навіщо це штучно... коротше, ви зрозуміли. Це не прикольно. Так, добре. Ага, балюнси. Ага, кульки вверх полетіли. Угу. Бам. Так, ключик єсть. Тепер мені потрібно натиснути кніпку. Це для цього мені потрібно ось тако. І, ну, наприклад, жовтим, так? Ага. Так. Ну, будь-яким кольором візьмемо. Ось тако натиснемо кніпочку. Все, крутяк. Так. Ну, хай буде... отакий. Так. А, так. Боже ти мій. Що може бути простіше? Так, круто, знову жовтий балюн, падаємо. Тепер, ага, зі стрибкачення, синій балюн, оп. Тепер, рожевий, фіолетовий. Де фіолетовий? Не фіолетовий. Фіолетовий прибирає, срака мотика. Ладно, так, ще раз. Так, тепер синій, тепер... О, чо, рожевий є. Так, тепер блакитний. Срака мені. А, ні, мені не срака. Блакитний. Червоний. Є. Так, тут що? Там, мабуть, слухай, двері. А жовтого в мене нема. Мене нема жовтого кольору. What the fuck? What the fuck? Окей. Так, мені треба червоний. Ну, офігеть, тепер ішов. Отако, мені треба це зробити в стрибку. Ага. Так, тепер мені потрібен... блакитний. Так, давай. Ота-та-та, тихо. Так, тепер рожевий прибираємо. Ні, херня діло. От ця срака. Чекай, треба синій. Отако. А тепер в стрибку рожевий. Найс. Так, тепер жовтий прибирає, воно падає. А тепер в стрибку фак! Заново. Жовтий. Попав. Прибираємо синій.
Так, пробираємо рожевий. Блакитний. Червоний. Це просто. Та, це мене тут навчили, як воно працює. Тепер. Диви. Блакитний прибираємо. Стрибок червоний. Тепер. Фіолетовий? Ні, то рожевий. Рожевий прибрали. Стрибок блакитний. Опа. Хорошо. Тепер синій. Стрибок рожевий. Є. Оранжевий. Стрибок синій. І знову оранжевий. Ізі. Ізі. Ну, я з першого разу трошки цейво. Так, добре. Що в нас тут? Ага. Треба скринька. Ха. Падло. Окей. Не питання. Фіолетовий. Ні, оранжевий. Мені встигнути... Ні, я не встигну. Я не встигну. Падло, а чого воно взлітає? Я не дострибну. А, мені... Ага, диви, диви, диви. Все, все гуд, я зрозумів. Отако. Ощука. Ощука. Так, а тепер застрибнути. Ага. Ага. Отако. Все, найс. Найс. Тепер отак. Тепер оце ось сюди. Ну, приблизно. Я поки не знаю, куди точно. Так. Ага. Але, ні. Це все-таки ось сюди. Блакитний. Ну, куди ти летиш одразу? Оранжевий. Падай. Ладно, я зрозумів. Ну, тако, треба навпаки. Ось тако. Так. Тепер нам треба, ну, якийсь... Ні-ні-ні, чекай, оранжевий, щоб він упав. Було чим його сюди. Тепер злітаємо на ньому. Клас. Тепер оранжевий. Є. Цю штучку дістали. Шмяк. Хреново, слухай. А як мені його випихнуть? А, ну, логічно. Ну, все правильно. Щось я оцей був. Все, отак, отако, а це оце отак сюди тянем. О, найс. Оранжевий. Клас, а як мені по ключ? Ох ти піскуда! А як мені по ключ сходить? А як мені по ключ сходить? Чекай, а що відчиняє оті двері? А що відчиняє оці двері? Оця кніпка відчиняє оці двері. А ці дві відчиняють оці дві. Ага. Тобто мені потрібно... Мені по факту потрібно два тільки. Правильно? Мені по факту потрібно два тільки. Ну та, оцей мені не треба буде потім. Ми його візьмемо зараз. Отако. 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 Так, це ми забрали. А тепер мені оцей фіолетовий потрібно, щоб стояв ось тут. Найс. І тепер ми, дивись, підлітаємо ось сюди. І отак відчиняємо. Найс, все, получилось. Получилось, прекрасно. Так, у нас уже час тут настав. Я вже не хочу, як минулого разу, 50 хвилин це все діло проходити. Давайте тут поки закінчимо. Майже всі кольори зібрані. Я гадаю, тут ще на одну серійку у нас лишилося. Якось, не знаю, така залипаюча гра. Я прям її хочу до кінця пройти. І музичка приємна, і отаке все. Я поки закінчую. Ви підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та ставте подобайки. Не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. У описі під цим відео будуть корисні посилання, там же мене можна й підтримати. До наступних зустрічей і нехай щастить!